Цьому відео, друзі, буде Будавська коса, Шабалацький лиман та село курортне Одеської області. Політаємо над цією місцевістю та зустрінемо схід та захід сонця. Роздивимося всю інфраструктуру Будавської коси та її переваги або недоліки для планування свого відпочинку. Ми вже п'ятий рік відпочиваємо влітку на Будавській косі. Завжди це дуже приємні краєвиди, помірно чисте море, немає медуз та водорослей, та не так багато людей, як, наприклад, в Затоці. А купання та ранкова кава на сході сонця – це просто неперевершені відчуття єднання з морем та природою. Сьогодні на Будавську косу приїжджають не тільки цінителі морської води та сонця, але й люди, яким рекомендований місцевий клімат. Теплий, сухий повітря, насичене випарами, що піднімаються з поверхні моря і лиману. Кожен схід сонця – це сточні фотосесії та інстакрасиві картинки. Відірватися від процесу та перепинити зйомку було дуже важко. А так як в цьому році всі медузи устроїли великі сабати у Кирилівці, море на Будавській косі було чисте та прозоре, як сльоза. Це Солоний берег, самий край лиману, з лікувальними грязями під шаром солі. Будавська коса – це 18-кілометрова піщана коса, яка тягнеться від відомої і багатолюдної Затоки до села Курортного і відокремлює Шабалацький лиман від Чорного моря. В деяких місцях ширина коси складає всього 60 метрів, а це значить, що одночасно можна насолоджуватися видами і моря, і лиману. Готелі на самій косі досить комфортні, деякі практично люксові, з гарними просторими номерами, виходом до моря. Кожен має окремий пляж, хоча прохід по березі моря вільний, і відпочивати можна, де душа побажає. Достатньо також кафе, барів та ресторанів. Поїсти можна смачно і недорого, а можна смачно і дорого, як хто любить. Є шашличні, винні, сирні, креветочні та рибні точки, а також магазинчики з продуктами та господарями. Всі ціни в межах розумного та доступного.
Село курортне. Село розкинулося вздовж узбережжя Чорного моря, біля Будакського лиману, між Будакською косою і курортним селищем Миколаївка. Це Білгород-Дністровський район Одеської області. Зона відпочинку курортна віддалена від великих міст, портів, заводів і промисловості. До обласного центру міста Одеса доведеться подолати близько 93 кілометрів. Найближче місто Білгород-Дністровський на відстані близько 50 кілометрів. Курортне – це невелике село, в якому проживає менше тисячі чоловік. Воно знаходиться на обриві, з якого відкривається панорамний вид на берег і море. Поруч розташований Будакський лиман, який відділений від моря косою. Курортне межує з селищем Приморське і знаходиться в його підпорядкуванні. Головне достоїнство зони відпочинку курортне – це піщані пляжі і чисте море. По суті, це один широкий притяжний пляж, який плавно переходить в Будакську косу. Тут практично немає медуз і водоростей. Тому на відпочинок курортне можна вести навіть маленьких дітей. Пляжі покриває білий пісок. Відсутність великого потоку туристів пояснює доступні ціни на житло. Найдешевші кімнати в приватному секторі коштують від 200 гривень за ніч з людини. Двомісні номери в готелях і пансіонатах біля узбережжя обійдуться трохи дорожче, в межах 600 гривень з відпочиваючого. Зате в номерах є кондиціонер, холодильник, велике ліжко і, можливо, балкон зі столиком для сніданків. Величезною перевагою житла на березі моря є те, що до води залишається буквально 20 метрів. Номери там і санвузлом, і кухнею обійдуться від 700 гривень і вище. Також туристи можуть зняти квартиру або будиночки біля моря вартістю від 1300 гривень. Одним з переваг відпочинку на Будакській косі є цілющі грязі Будакського лиману. Його ще називають Шабалацьким. Назва лиману походить від старої назви селища Приморська – Будаки. Інша назва лиману – Шабалат або Шабалацький – походить від назви іншого селища – Шабо, яке розташоване на північ від лиману. Лиман має в довжину 17 кілометрів, ширину 1,5 кілометра, загальну площу 3200 гектарів. Довжина піщаного пересипу близько 18 кілометрів, його ширина від 80 до 200 метрів. Сам лиман мілководний, максимальна глибина сягає 2 метри. Влітку вода лиману прогрівається до 28 градусів. А солоність лиману в різних частинах коливається від 2 до 32%. І якщо вдатися глибоко в історію, спочатку курорт на Будакській косі почав свій розвиток саме з своїх цілющих властивостей – грязі і мінеральних вод, що надалі відкрило цю місцевість для гостей з усієї України, Молдови і найближчих країн. Так що, якщо ви хочете не просто полежати на пляжі, ще й оздоровитися, то це місце дозволить вам поєднати приємне з корисним. Частина Будакської коси, яка прилягає до села курортного, вже забудована готелями, вікна яких виходять прямо на море або на лиман. В цьому році тут було настільки людно, що вільний номер ми знайшли лише з 7-го заходу, так що в піковий сезон варто бронювати номери. Актуальні ціни на номери завжди можна знайти в інтернеті. Ми ж зняли трьохмісний номер за 1300 гривень на добу, плюс 50 гривень коштувала стоянка авто.
Будакська коса – одне з найчудовіших і мальовничих місць серед пляжів Білгород-Дністровського району. Вона розтягнулася на 18 кілометрів уздовж берега Чорного моря, а ширина її варіюється від 60 до 200 метрів. Тут все менше і менше ознак цивілізації, все рідше зустрічаються готелі, санаторії та бази відпочинку. І все частіше пустельні й дикі пляжі, які подекуди поросли травою. І це особливий шарм і краса цих ландшафтів. Для любителів пригод і подорожей з наметами – це місце мрії. Тут тобі є все – дрібний золотистий пісок і краєвиди, і світанок прямо з намету. А в серпні, в період зарепаду, в нічний час можна побачити, як морське узбережжя світиться мільйонами вогників. Це час планктону, який випромінює світло, створюючи незабутню атмосферу відпочинку на природі. У таких диких і безлюдних місцях є шанс навіть побачити дельфінів. Необхідно тільки захопити з собою всю потрібну провізію, або регулярно навідуватися в найближчі райони за водою і продуктами. Саме в цьому районі особливо чисті і небагатолюдні пляжі. Тут більше шансів зустріти місцевих рибалок, ніж класичних туристів. До речі, завдяки своєму розташуванню і особливостям вітру в цій місцевості, Будакський лиман став улюбленим місцем для любителів кайтсерфінгу. Сюди збираються фанати цього виду спорту зі всієї України. Ось такі зони відпочинку облаштовані на Будакській косі. Щоб вам не скучно було пити кавку, напроти стоятиме справжній кукурузник, заправлений пивом та готовий до польоту. Вечірні пейзажі також вражаючі. Якщо піднятися в небо та глянути згори, то не віриться, що це все справжнє, а не намальоване нашою уявою. Знизу, правда, таку красу важко розгледіти. Будете бачити просто море і просто пісок. Ось така діалектика нашого життя. Для любителів самостійного відпочинку на в'їзді на Будаську косу стоїть облаштований кемпінг, де можна розташуватися з машиною та палатками.
Увечері можна зустріти захід сонця біля місцевого маяка Будаки, прихопивши плед і пляшку вина, або прогулятися в тінистих алеях санаторію Приморський. Виїзні екскурсії пропонують туристам відвідати остров Зміїний, місто на воді Вилкове або Білгород-Дністровську фортецю.